7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український військовий загинув на сході минулої доби. Це сталося під час обстрілу Авдіївської промзони напередодні в день. Бойовики вели вогонь з гранатометів. Загалом зафіксовано 25 ворожих обстрілів. Найбільше на Приморському напрямку. На Луганському було тихо. Українські бійці кілька разів були змушені відкривати вогонь у відповідь. На Донецькому напрямку, на околицях Зайцевого, противник тричі відкривав вогонь з гранатометів та великокаліберних кулеметів. З цієї ж зброї бойовики двічі били по українських опорних пунктах в Авдіївській промзоні. Хмельницькі лікарі борються за життя 7-річної дівчинки, у якої діагностували правець. Ускладнює лікування відсутністю дитини щеплень від цієї небезпечної хвороби. Тож прогнозів медики поки що не дають. В Україні за останній рік це вже 8-й випадок захворювання дитини на правець. Це відділення реанімації Хмельницької міської дитячої лікарні. Тут медики рятують життя 7-річній Вікторії. У неї 4 дні тому діагностували правець. Усе через невеличку подряпину, яку дівчинка дістала напередодні 1 вересня. Першу допомогу доньці надала мама, яка працює сільським фельдшером. Робили діти в халабуді порядки. Старша, менші, випадково зігнулася, кинула шифер. Менша зігнулася на той час і попала їй в голову. Це шиферинка. Я обробила так, як потрібно, все, як необхідно. На другий день це все буквально на очах почало заживати. Та згодом у дівчинки почала нестерпно боліти голова. Батьки повезли її до райлікарні. Звідти дитину направили до обласного центру. Правець лікарі діагностували одразу. В дитини були важкість при ковтанні, важкість при відкриванні рота. Дитина не могла зігнути голову. І з моменту поступлення за 2 години в дитини вже появилися судоми, опістотонус. Тобто вона судоми всього тіла. Коли лікарі розкрили рану, знайшли осколок шиферу. Проте одразу ввести дитині необхідну протиправцеву сироватку лікарі не змогли. В Україні препарату просто немає. Батькам вдалося швидко знайти і доставити з-за кордону. Ускладнювало ситуацію і те, що дівчинка не мала щеплення від правця. Вакцинація захищає, вона не захищає від захворювання, але вона однозначно полегшує перебіг самої хвороби. Дитина була не вакцинованою повністю, тому всі ці моменти ускладнили клінічний стан і, власне, такий ранній дебют зумовили. Зараз стан дівчинки лікарі оцінюють як стабільно важкий. Вона на апараті штучного дихання. Медики вели її у стан медикаментозної коми. Цей випадок захворювання на правець серед дітей на Хмельниччині уже 3-й за останній рік. Життя 2 хлопчикам лікарям вдалося врятувати. Анастасія Старовойт, Лариса Світловська, Микола Лебідь. Новини телеканал Інтер. Хмельницький. Сучасний громадський спортмайданчик з'явився у Чернівцях. Кросфіт-зону понад рік власними силами майстрували спортсмени та волонтери. Просили допомоги і в місцевих чиновників, але ті лише розводили руками. Що вийшло у підсумку, бачили мої колеги. Ідею створення власного кросфіт-майданчика чернівецькі спортсмени виношували більше року. Готували снаряди, планували, як розташувати тренажери. Я побачив, як організація спортивна «Street Fighter» запустила соціальний проект у Боярці. Все розробляли спочатку, спланували і потихоньку робили. У місті катастрофічно бракує таких майданчиків, кажуть спортсмени. Немає жодного громадського басейну, не вистачає спортзалів. Терміново потрібні снаряди. Бійці звернулись до чиновників по допомогу. Та ніхто з можновладців не відгукнувся. Допомогли лише волонтери. Коли ми пішли на Майдан, потім волонтерство, війна. І чого ми йшли на Майдан? Щоб щось зробити, щось змінити. Поту й крові, якщо то багато, десь недоспаних ночей думали, як зробити, що зробити. По грошах десь 40 тисяч гривень. Боксерські груші та штанги робили із підручних матеріалів. Як найдешевше скуповували канати та гірі. Навіть більше, придумали власний кросфіт-комплекс. Його назвали на честь загиблого на сході бійця 80-ї окремої аеромобільної бригади Андрія Галая. 20-річний солдат загинув у 2014-му поблизу Луганського аеропорту. Спочатку біг 2 кілометри, 2000 метрів. У цьому є символіст, тому що 20 років загинув Андрій. Потім 50 піднесень носків до перекладини, 100 віджимань від підлоги і 150 кидків 9-кілограмового м'яча на висоту 3 метри. І закінчується теж
пробіжкою 2 кілометри. Присутнім пропонують спробувати власні сили і бути, так би мовити, першовідкривачами комплексу. Найсміливіші додатково одягають бронежилети. Найкращий час показує легкоатлет Микола Лабовський – 32 хвилини 57 секунд. Ти себе випробовуєш, на що ти здатний. І чим далі воно хочеться ще. Зупинятися на досягнутому спортсмени не збираються. У їхніх планах побудувати бійцівський ринг, волейбольні та баскетбольні майданчики. Ольга Требинська, Ольга Пламарюк, Ігор Ріга. Новини, телеканал Інтер, Чернівці. Україна у трійці лідерів чемпіонату світу з греко-римської боротьби серед кадетів. Наші борці повернулися зі змагань в Афінах із 5 медалями, 3 з яких золоті. У ваговій категорії до 63 кілограмів перемогу виборов Дмитро Мірошник. У групі до 69 – Владислав Кравченко. Третє золото команді приніс Владислав Кузько, який боровся у вазі до 46 кілограмів. Тож українці стали третіми в командному заліку серед 43 країн-учасників. Я хотел очень сильно завоевать свою золотую медаль. Я настраивался на каждого соперника, как на, ну, на самую важную встречу. Было надзвичайно важко, але я впорався з цим всім і став чемпіоном. Найважча сутичка була з турецьким борцем і у фіналі з індійським борцем. А так я провів сутичку з американцем, фіном і норвежцем. 5 суточок загалом, яких я отримав перемогу. Ми нікого не боялися, ми ні з ким не боялися змагатися, тому що в нас український, козацький такий дух, ми виходили, боролися до кінця. І спочатку, з першої секунди, і до останньої секунди. Буревій Ірма стрімко наближається до США. На Карибських островах стихія вже забрала життя щонайменше 10 людей. Нині до удару стихії готуються на Кубі, Гаїті, Багамах та узбережжі Флориди. Люди у паніці змітають усі харчі і воду з полиць магазинів. На дорогах затори. Закуповують і будівельні матеріали, щоб захистити свої помешкання. А в аеропорту Майамі охочі виїхати подалі від зони ризику розкупили всі квитки. Тим часом південно-африканський блогер Генрі Дюран налякав усіх фейковим відео. Він розмістив в інтернеті відеоролик, на якому, за його словами, зображений ураган Ірма, що рухається в бік США і Домініканської республіки. Відео за 2 доби зібрало понад 27 мільйонів переглядів. Його навіть розмістили на своїх сторінках авторитетні синоптики. Пізніше з'ясувалося, що на цих кадрах не Ірма, а торнадо, який рік тому пронісся територією Уругваю. Ну і поки що все, але о 8-й знову на вас чекатимо будуть свіжі новини. До зустрічі.